Абсолютно рівна, без ям та вибоїн. Про таку дорогу вже давно мріяли не лише жителі вулиці Шевченка, а й усі іршавчани. Адже цей автошлях знаходиться на виїзді з міста та веде до траси Мукачів-Рогатин. І ось нарешті ремонтна бригада вже майже місяць працює над його відновленням. Спільна робота депутатського корпусу міської ради та народного депутата Валерія Лунченка дали змогу нам вже більше, ніж кілометр облаштувати вирівнюючого слою товщиною 5 см по вулиці Шевченка. Місцеві кажуть, якою ця дорога була раніше, страшно пригадати. Нею їздили щодня сотні автівок. Ями, особливо осінню, зимою, коли тає сніг, вода. Скоро йдуть, пожарні йдуть. Я сама вожуся, бо я знаю, яка була дорога. Вона страшна була. Чим краще дорога, тим менше вірогідність аварійних ситуацій. Тут рядом школа, тут діти. Якщо водитель відвлікається на те, щоб об'їхати ями, це реально дуже страшно. Це дуже класно, що таку дорогу робили. Середній поточний ремонт автошляху проводить фірма з Тернополя, яка виграла тендер. Перед цим, як виложувати слой, було спочатку профрезовано, знято поверхневий слой старого асфальтобетону, щоб роботи були більш якісні, більш довговічні. Дорога є обласного значення, вона є від самого центру Іршави і в сторону сільця, на Хусна Мукачево. Весною, зимку тут кожен рік проводились поточні ремонти, але, на жаль, вони були точкові і служили найбільше, чи там чисто один квартал, одну зиму. Поки дозволяє погода, цього року планують відновити частину автошляху в межах міста, а вже наступного відновлення цієї дороги завершать повністю.